Мир вам. З вами Любомир Богоявленський, Мороп Павло Олександрович Нестеренко. Сьогодні у нас 30.03.2024 року. Я екстрасенс, таролог, езотерик за вищою першою освітою, я дипломований психолог, і я живу психологією. Але, звісно, з людьми в першу чергу я працюю як таролог, екстрасенс, маг. Кожен езотерик, він в тій чи іншій мірі в якійсь езотеричній, скажімо, школі, техніці, в якомусь езотеричному напряму, він спеціалізується, він поглиблюється. Для когось це оракул мадам Ленорман, для когось інші якісь оракули, для когось це рейки, для когось це руни. От, я дуже люблю карти Таро. І карти Таро – це мій один із самих основних інструментів у роботі з людьми, з клієнтами. Як практичний таролог, як людина, яка практикує карти Таро, вже фактично я працюю 11 років. На практиці з людьми почав працювати я, коли до мене зверталися люди. Ну, ще це не був великий потік. Я працював психологом з 2012 року після магістратури, коли я закінчив НДУ імені Миколи Гоголя, магістратуру з практичної психології. І я влаштувався працювати в Дарницький територіальний центр соціального обслуговування Дарницького району міста Києва. І там пам'ятають мої дорогі співробітники Любов Миколаївна, Любов Іванівна, Ірина Миколаївна, якими я працював, що тоді вже до мене можна було прийти співробітникам центру, щоб я зробив розклад на картах Таро. Переважно в той час я працював з колодою Таро Некрономікон. Мені більш вона подобалася і душа моя тягнулася. І я працював переважно тоді з цією колодою, до мене могли прийти співробітники, я закривав свій кабінет психолога, і я розкладав карти Таро і продивлявся якісь питання. Тому що Таро – це не тільки теорія, це дуже глибинна практика. Також я провів тоді у центральному, головному центрі соціального обслуговування міста Києва лекцію по психотарології. Там працювали психологи з системою карти ОХ. Я приніс Таро, і ми домовилися, і зійшлися психологи з Києва. Вони слухали мою і лекцію, і вона була з двох частин. Це майстер-клас я проводив. Була теорія по Таро, як у роботі практичного психолога. А потім був майстер-клас, де всі психологи могли побути в цій терапевтичній ситуації, де я показував суто, як консультувати живу людину, як допомагати. І у нас була наш головний психолог, шановна Наталія Медведєва. От і так, здається, пам'ять мене не зраджує. І я пам'ятаю, вона дуже потужний, класний психолог. Вона показувала нам роботу з картами ОХ. А я у той час вступав у ключову позицію, як колега-психолог їхній. Я кажу, ви знаєте, є і Люшера. Дуже цікава методика. І є карти ОХ проєктивні, є там ще різні. Я переконаний, я залізно-бетонно був переконаний і по цей день так само, що найкращий психологічний інструмент для психолога практикуючого – це карти Таро. Все інше набагато, набагато слабкіше у роботі з реальною людиною. Ну, так як для TikTok записую ці ролики, 5 хвилин це ліміт, то це перша частина про мій досвід роботи з картами Таро.